Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Сьогодні ми будемо спілкуватися із помічником капелана 105-ї окремої територіальної бригади Збройних сил України, військовослужбовцем Степаном Хмілем. Вітаю тебе. Вітаю. Розкажи, в чому полягають обов'язки помічника капелана? Як помічник капелана я мав би опікуватися капеланом. Так, маю носити зброю при собі, маю дивитися, щоб з ним там нічого поганого не сталося. Але зараз я вже більше, мабуть, як капелан. Тобто я служу служби сам, так. Ну, допомагає, до речі, один добрий чоловік з морально-психологічної підтримки МПЗ, морально-психологічне забезпечення. О. Насправді в інших підрозділах між нами конкуренція, бо ніхто не знає, хто має бути головним, так, психолог чи капелан. Так? Ну, якби. Ось. А в нас якось з ним дружба, ми разом їздимо по підрозділах, знаєш. Він жартує: добрий поліцейський, поганий поліцейський, і так працюємо з вояками. Крім релігійних отих служб, тобто в нас є моменти ще, тобто самими вояками треба спілкуватися. Треба спілкуватися з членами родин, так, якось їх підтримувати. Ти представляєш Православну Церкву України. Зараз те, що стосується твоїх прямих обов'язків, частіше ти йдеш на контакт першим. Чи все ж військовослужбовці або їхні родини звертаються до тебе? Чого більше? От на початках, коли тільки почав це служіння, так, то було відчуття якогось холоду легенького. Тобто вояки не розуміли до кінця, що, ну, що я з ними роблю, так, що відбувається. Чи готую до якогось неприємностей, що далі, ну, зараз підемо там атакувати щось і так далі. А потім, коли побачили, що я приїжджаю просто, ну, службу відслужити, поспілкуватися, ну, хто має бажання там висповідати, то почало, ну, якось тепліше, легше, так. І зараз ми спілкуємося так, ну, вільно. Я зараз дуже радий тою парафією, яку отримав, знаєш, то не світські люди, трошки інше, бо парафіальний священник, так, люди, котрі живуть одною громадою, на одному, географічно, з одного місця, так. А тут вони розкидані з різних соціальних прошарків. Кожен до війни займався чимось своїм. Мало хто з ним був професійним вояком. І отак тепер я й сам не був вояком, ти розумієш. І тепер доводиться якось їм пояснювати, як то бути там вояком, як то все має виглядати, попри те, що я сам не такий. Чи використовуєш дистанційні якісь методи, аби допомогти військовослужбовцям, відповідно їхнім родичам на відстані? І як воно співвідноситься в стосунку до традиційних церковних практик? Служб онлайн я ще не веду, не сповідаю онлайн, але розмови, бесіди є. Скажи, чи потрібна помічнику капелана або самому капеланові також підтримка? В нас було декілька навчань дуже хороших, тобто коли капелани з'їжджаються і один з одним радяться, знаєш, як воно і що. Але насправді того дуже мало. Тобто спілкування з іншими капеланами бракує. Хотілося б подивитися, як вони то роблять, знаєш, як в них ті служби виглядають, як вони працюють з вояками, ну, які методи застосовують, що в них там вдається, що не вдається. Ми собі якось так домовлялися, що ми принаймні в бригаді могли би, ну, по батальйонах, знаєш, я, скажімо, поїхав в інший батальйон і там послужив, подивилися, як воно, або запрошувати іншого священника до себе. Часто приїжджають отці волонтери або протестантські пресвітери, так, ну, вони мають якусь свою програму, але, ну, наразі конфлікту в нас нема. Тобто вони, те, що вони там бажають передати, передають, якось собі комунікуємо. Насправді та капеланська служба наша, вона тільки вибудовується. Ну, мені так виглядає, може, я знизу всього не бачу. І є нюанси, тобто як ми, скажімо, працюємо з іншими конфесіями, як до них ставитись, не ставитись. Бо в світському житті, ну, завжди людина може вибрати собі, куди вона піде, так, до церкви. Там трошки важче, капелан один, і він якоїсь одної конфесії. Тобто доводиться так якось делікатніше. Так. Але знову ж таки, дивись, конфліктів не було. Велика частина твого життя пов'язана із організацією «Пласт». Скільки ти років в цій організації і чому примкнув до неї? Дивись, десь коло 10, важко сказати. У мене дружина дуже активна пластунка. І я пам'ятаю, то було таке літо, коли я відвідав щось за одне літо 3-4 табори. Я думав собі, боже, ну як я то все, знаєш, як воно далі має бути. Бо, ну, дивлюсь, на тим горить, а я щось не горю, ні. Знаєш. Ну, там, ну, є багато таких моментів, що тоді мені виглядало, що так не може бути. От, але потім був вишкіл, було два православних священника, ну, фантастичні люди просто, знаєш, вони. Ну, є деякі моменти, скажімо, літургія не може перериватися, знаєш, вона повинна йти від початку до кінця, щоб не сталося. Ну, а вони для молодих людей, то якраз перед Великоднем було прощена неділя. Уявляєш, двоє служить, один служить, другий розказує дітям, що відбувається зараз, а потім той, що служить, вишня, отець, ну, вони також пластуни.
Він вийшов, попросив пробачення, що вибачте, може, ми мандрували, може, важко було, і поклонився їм, ну, вдарив по кліну. Уявляєш, священник в облаченні, то було, ну, я так не... Я не думав, що так можна проповідувати, знаєш, що є ще й такий інструмент. Ну, чому ні? Якщо з любові, то можна і так. І от ті два мене вразили неймовірно. Через них, ну, через дружину, звісно, але вони, знаєш, були для мене якимось таким образом, як можна, ну, стати священником і пластувати, так? Як воно виглядає разом. До військової служби безпосередньо долучився у квітні 2022 року. Як приймав це рішення і де побував за цей час? Я був в Німеччині. Запитав дружину, чи вона не хоче виїхати якось в спокійні такі місця, знаєш. Ну, вона ніяк, звісно. Тоді я вернувся. Тоді місяць, та, 2 місяці я пробував щось волонтерити якось там, допомагати, шукати. Мене взяли до армії, так. У нас тоді була комендантська рота. А потім, зразу після неї, я почала формуватися капеланська служба, і я пішов помічником капелана до отця Євгена Флисти. І вже ми з ним разом виїжджали на схід, ну, як такий маленький підрозділ. Та. Ну, було цікаво, нове місце, знаєш, нові люди. Я пам'ятаю, ми коли в'їжджали в той Богодухів, то така ситуація, якась чудернацька, знаєш, діти вітаються, там все, і здрасте, здрасте, знаєш. Хотів сказати, ми не з того боку, знаєш, ми інші. Але зараз дуже все добре. Тобто вже сидять жовті пропорції, героям слава, ну все як має бути. Спостерігаючи за твоєю сторіночкою в соцмережі, десь натрапила на фотографію, з якої я зрозуміла, що про пластунське життя і про патріотичне виховання ти почав говорити вже безпосередньо, перебуваючи на сході України. Вдалося створити осередок, чи це було просто на рівні розмов і зустрічей з дітьми та молоддю? Я там знайшов такий невеличкий пластовий осередок в Богодухові, і ми почали їздити по сусідніх селах, то було гарно. Бо ще один наш вояк, він також записався до пласту, правда, ну так пластувати особливо він не встиг, бо ну, це все. От, так. І ми поїздили по декількох селах, встигли там дітей якось зацікавити. Було, ну, дуже цікавий досвід. Мало того, я, слава Богу, встиг і послужити там. А чому ти, власне, вирішив стати священником? Що тебе підштовхнуло, що надихнуло? Довго йшов до того моменту, так. Ну, десь 18 років, то якийсь такий юнацький максималізм, те все, ну, все має бути чітко і конкретно. Я пам'ятаю, тоді в Тернопіль приїхав протестантський проповідник Джері Лі. Ну, якось думаю, та треба піти послухати, щоб, ну, буквально ціле місто в плакатах. І те, як він проповідував, то мене просто вразило, так, як він, ну, жив тою проповіддю, як він гаряче те все, ну, в нас я такого не бачив. Знаєш, тобто священник в режимі монологу щось там розказує, служба монотонно, одне і те саме, потім щось він там пояснив трошки про Євангеліє, ну, і все закінчилось. А тут такий вогонь і сплеск. І після того я почав ходити до церкви. Ну, правда, не до протестантської, якось в мене тоді в голові, як воно було по-іншому. Здобув богословську освіту, але от висвячуватися, власне, я не знаю, щось мені заважало. Може, всередині чогось бракувало, знаєш, якогось, ну, остаточного аргументу. Ну, чи зможу я це зробити, чи воно цілком моє. Ну, чи щось інше все-таки там. Я і психологію, і соціологію вивчав, знаєш, ну так, гуманітарій, але от до священства, ну, чуть-чуть якогось бракувало півкроку. А що стало цим півкроком? А от з війною, ти розумієш, ті мої вояки, ну, псевдо було, отче, знаєш. І дивлюся, ну, їм то потрібно. Багато хто казав, що, слухай, я б ти виспівдався, знаєш, якби ти отак. Та думаю, і тоді воно якось щось всередині якось почало мінятися. Військова справа. Як ти її опановуєш? Чи вже вважаєш, що опанував? Як це все відбувається, аби капелан, аби духівник, священник почувався впевнено на війні? Ні, не опанував. Я собі, до речі, планую того літа поступити в якийсь військовий заклад, щоб, ну, трошки детальніше те все вивчити. У нас мають бути курси, але такі, ну, невеличкі, 2 місяці, мабуть, того замало буде, знаєш. Я багато чого не розумію. Ну, чому так відбувається, не інакше, знаєш. Ну, мені, як не професіонал, мені здається, ну, можна було би так чи інакше, знаєш. Я в такій великій структурі не брав участі. Пласт – велика структура, так, але, ну, все-таки якось зі зрозумілими правилами і організація, котра діє в комфортних умовах, не в таких агресивних, як зараз. На фронті люди швидше відкриваються, проявляють себе яскравіше. То одна справа. Військові, там нема демократії, знаєш, тобто, ну, треба слухати наказ і наказ. Для мене то було дещо незвично, бо я звик жити в трошки таких інших умовах.
Тобто я зараз більше слухаю, більше спостерігаю. І в тому спостереженні, ну, сподіваюся, що, ну, є якась надія, знаєш. Тобто вчуся. Не можу сказати, що я щось там вивчив, я знаю. Ну, просто рухаюся разом з ними. Але, ну, капеланське гасло – бути поруч. Ну, то вдається точно, знаєш. Тобто я їх не веду, бо ще не знаю, як то має виглядати. Але поруч намагаюся бути, ну, так, щиро, відверто. Нещодавно ти отримав поранення. Можеш розказати, за яких обставин це сталося? Хрестопоклідна неділя – такий дуже гарний момент. Була неділя, гарні служби, знаєш, в які багато приходило сповіді, на бесіди. Ну, супер. Просто день був неймовірний. І, мабуть, він мав закінчитись чимось таким, ну, дуже добрим. І ми полягали спати, то 2 година ночі була. І оті вибухи, знаєш, десь спочатку десь далі трошки. Ну, десь там вибухнуло, ну, окей, потім ближче. Бо там така серія. І воно все ближче і ближче, і ми приймаємо рішення, нас було 3. Що, ну, мабуть, треба бігти в укриття. І остання оця град, остання ракета, вона влетіла, пробила покриття, і отак от буквально хлопець напроти мене сидів, то, ну, коло нього, так, знаєш, та труба влетіла. І, а так все відбувалося, як в фільмі. І, знаєш, то тоненький звук такий, все коричневе, я думав, все, остання зупинка, знаєш, десь тут зараз Петро має бути там. І я собі, знаєш, я завжди мрію, коли Петра побачу нарешті, то з ним поговорити, поспілкуватися, уявляєш, він же ж не в раю і не в пеклі. Він з нами отакими бродягами, розумієш, мусить спілкуватися, як там що, книжки гуртати, архіви. Ну, нудно йому, ну, однозначно. Знаєш, тут ми кожен для себе цікаві, а для нього то я вас всіх таких тисячами, знаєш. От, готуюся, значить, але дивлюся, ні, мої хлопці стоять всі в порохах, знаєш, де там обтріпуються, що як. От і тоді було, ну, страшно було, я тобі так скажу. Тобто ти відчув от в той момент природній страх, так? Такий всеохопний, знаєш, ну, було, ну, дуже лячно. І дивлюся, вони сухенькі, все добре, все в них гарно. І, а чую, в мене водичка, знаєш, якась тече. Ну, я ж не, ну, як, в той момент не думав, якесь поранення. Думаю, мабуть, десь там труба щось зачепило, щось капає. Але так раз, і рука мокра, знаєш, і червона, і то все якось так. І я страшно було, знаєш, через що, коли, ну, я знаю, що та вся частинка, там ідервація трошки по-іншому працює, і, в принципі, можна проламати черепну коробочку, і ти, ну, болю нема. Ти більше адреналін. Ну, ті всі історії я також знав, що на адреналіні можна робити там різні речі, бігати без ноги, знаєш. От, і чую м'ягенько, в мене волосся було довге, знаєш, м'ягенько і мокро, о, ну, яка краса, знаєш. От, але поруч був медик Юра, той Юра дуже багато допоміг, Юрко, там. Він не перебинтував, і ми почали так дуже швиденько звідти рухатись, втікати на евакуацію. Завезли в Харків. Возять в місто, де далі бомбардування йде. І в мене ліжко стояло, знаєш, коло вікна, так, ну, ну, чуть-чуть нижче. І дивлюсь, там, знаєш, ну, воно там десь прилітає, ну, лячно. А жіночки ходять там з колясками, знаєш, все. Ну, Харків цікаво. Дуже багато людей виїхало, але вони, ну, ходять спокійно, і ті вибухи їх ніяк не лякають, а мені так, знаєш, неприємно. Якось до того я відчував себе так більше таким, знаєш, чоловіком, все. А тут той страх захлинув так повністю. Мені здається, те пережиття, воно, напевно, мене зблизило з багатьма вояками. Бо ми після того якось почали, ну, трошки на інші теми говорити. І от той госпіталь, ти знаєш, маса вояків, ну, я там 2 тижні був, що цікаво, що кожен з них вважає щиро, що йому пощастило. Якщо нога поранена, ну, зате є. Якщо нема до коліна, ну, зате, ну, я живий, знаєш. І кожен з них в якомусь такому, ну, в якійсь легкій ейфорії. А чи є зараз діалог на цьому етапі побудови капеланської служби між безпосередньо капеланами і людьми, які займаються практичною психологією? Адже багато священників і капеланів говорять про те, що проблеми у бійців бувають різного рівня складнощів, і вони, спілкуючись, розуміють, що потрібна допомога іншого фахівця. Фахівця безпосередньо практичного, медика. Чи є цей діалог? Чи він формується? Мені пощастило. Той Юрко, я вже за нього згадував. Він психолог, так, в нас підрозділі, а я капелан. І якось ми стоваришувалися. Одного віку, різного дуже способу життя, але військо зійшлись, і він мені допомагає багато. Так? Коли ми служимо службу, він дякує трошки. Ось, коли він працює як психолог, я допомагаю йому якось. Бо деколи, знаєш, в психотерапії є така річ, як терапевт і котерапевт. Людина, котра просто збоку, ніби частина групи, але трошки на стороні ведучого.
йому легше, краще і мені. І ми так собі вдвох працюємо. Тобто воно в нас вибудовується. Можливо, тим досвідом можна буде поділитися з іншими, тому що, дивись, мушу зізнатися, що часто між тими психологами, морально-психологічне забезпечення, і капеланською службою є деякі такі легкі непорозуміння. Знаєш, хто ще має робити, ну, де чия парафія. Я чув, так, що є такі випадки, коли виникають конфлікти. Або між психологом і капеланом, або між бійцями, так, тобто, ну, даємо перевагу тому чи іншому, чи, ну, якось такі моменти. В нас все виглядає доволі таки добре, так. Ну, останнім часом, до речі, вдалося провести концерт, так, тобто приїжджають наші артисти, там співають, також дуже, до речі, дуже допомагає. От, і працюємо з тим разом, з Юрком. Він якісь свої моменти робить, я свої, ну, дуже гарно. Можна, напевно, поділитися з іншими капеланами в тому сенсі, що МПЗ – то не обов'язково, знаєш, якась така ворожа структура, нічого подібного. З ними можна товаришувати люди, як люди, все гарно. Зараз ти перебуваєш в Тернополі у відпустці. Чим тут займаєшся? Що в тебе ще в планах на відпустку? І з яким настроєм плануєш повернутися до своїх безпосередніх обов'язків помічника військового капелана? Ну, тобто зустрічаюся з людьми, потім з нашими вояками зізвонюю, зустрічаюся. Бо багато вояків кажуть, що коли приїжджають додому, відчувають якусь таку, ну, нерозуміння. Їх дратує багато речей в суспільстві. Якось трошки пояснюю, так, і, ну, рідним, і воякам, ну, чуть-чуть більше терпіння, знаєш. Може, деякі слова, оці тригери, котрі, ну, можуть зруйнувати комунікацію, ну, перетерпи чуть-чуть. Воно потім далі буде все гаразд. Тобто ми кожен вибудовує, кожен зі своєї сторони вибудовує якусь манеру поведінки, знаєш, і так ніби ми вороги. Насправді, ну, такого не повинно бути. Я думаю, що ми це зможемо подолати на якомусь етапі. Зараз ще воно доволі таке негативно, так, відбувається, ну, в силу різних обставин, різних причин. Але я, ну, от як священник, ну, якось пробую в тому напрямку якось працювати. Ну, я думаю, що вдається. Але треба ще працювати. Тобто я думаю, що я повернусь, там у нас буде Пасха, знаєш, ну, служба, посвятити пасочки, гарно. І будемо продовжувати. А як практично виглядає цей Великдень на війні? Передають дуже багато пасок, надзвичайно багато. Ми не встигаємо їх з'їсти. Тут якось треба координуватися, мені здається, бо, ну, так, як було минулі роки, то, ну, в тому сенсі воно боляче. Як хлопці то переживають? Ну, щиро, радісно. Та вони очікують того. Та й не раз кажуть, от Христос воскрес, воскресна Україна, все буде гарно. Та, тобто, ну, в душі є якесь переживання, таке трепет, ну, вони телефонують. Ну, приїдеш, Степан, чи як то має виглядати, чи треба шукати до якогось іншого, знаєш, ну, з такими погрозами. Ось, тобто, очікують. Галичина, сама розумієш, тобто, ми віруючі люди, та? Ми, ну, Пасха тут серйозне свято. Для православного світу у нас був такий довгий період, коли треба було виспитися і причаститися раз в рік перед Пасхою, знаєш, то було обов'язково. Я так розумію, що, ну, те большевицьке керівництво, ну, якось так до того сприяло. Зараз доводиться багато працювати і пояснювати, що то, ну, ти за рік, братчику, так воно не вийде. Ну, я тебе не вислухаю просто всього, там, як і що, і не випитаю. Бо, ну, людина може думати, що, ну, якісь дрібнички, знаєш, десь там не послухав, десь образив, та й вистачить. Але я бачу, що він йде від мене не, ну, без катарсису, знаєш, нема очищення до кінця того всього діла. Тобто потрошки працюємо, ну, наскільки там то можливо. І я думаю, що кожна Пасха, вона все краще і краще. Та. І цього разу я сподіваюся, що все буде добре. Ну, служимо, знаєш, трошки в таких місцях не дуже відповідних, але, ну, намагаємось, робимо свято там, де ми є. Знаєш. Ну, бо, ну, окопувати все, воно таке собі, знаєш. Але, ну, хлопці приходять радісно, ну, я не знаю, гарно виглядає. Щиро. Храм – то такий момент, так ніби ми повинні прийти. Прийшов, пішов, воно все закінчилось. А тут вистояти, вляж гупає, там десь там щось відбувається, а вони стоять, ті люди спокійно слухають, та, слухають молитву, моляться разом. Воно вражає. Щось відбувається всередині, знаєш, то, ну, в храмі, звісно, також, але коли ти, ризикуючи життям, ну, це робиш, трошки інший, ну, настрій. От, ну, розуміння, іскра проскакує значно швидше. Ну, якесь таке тепло людське, ну, фантастика, дуже гарно. Усім, хто нас дивився, нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із помічником капелана 105-ї окремої територіальної бригади Збройних сил України Степаном Хмілем. Дякую вам за увагу.